Роликовий гриль GoodFood моделі HD-RG14 Red призначений для обсмажування сосисок, сардельок, ковбасок. Дана модель має 14 роликів для обсмажування. Ролики виготовлені з нержавіючої сталі, яка не вступає у реакцію із продуктами харчування. Ширина роликів становить 45 см. Традиційно корпус виготовляється з харчової нержавіючої сталі. Цей матеріал є міцним та максимально простим у плані догляду за пристроєм. Піддон для збирання жиру легко знімається для очищення. Гриль оснащений терморегуляторами, які дозволяють вибрати оптимальний режим роботи обладнання. Має два окремі регулятори та два двигуни, по одному на кожні 7 роликів. Електродвигуни із металевими шестернями витримують тривалі навантаження. Термостат можна встановити у діапазоні від 50 до 300 градусів. Гриль має світлові індикатори нагріву роликів. Гриль для сосисок працює від стандартної електромережі на 220 вольт. Потужність тенів – 2800 ватт. Рівномірне нагрівання забезпечує привабливий вид продукту, зберігає смак та запах. При обсмаженні на роликовому грилі сосиски не змінюють своєї форми. Переваги роликового грилю перед притискним у швидкості приготування і можливості одночасного обсмажування великої кількості сосисок. Завдяки двохзонному регулюванню легко масштабувати потужності під різну кількість відвідувачів на протязі дня. Роликовий гриль простий в експлуатації, легкий в обслуговуванні та не вимагає спеціальних навичок та знань при роботі з ним. Також в асортименті компанії є інші моделі на 5, 7, 9 та 11 роликів.